1 дзвоника в Немичинській загальноосвітній школі розпочалося святкування дня народження рідного навчального закладу. Ювілей цього року поважний, школі виповнюється 50. Першим директором закладу була Ганна Петрівна. Жінка каже, в ті післявоєнні роки було важко, тому були вимушені разом будувати цей навчальний заклад. Треба було здати школу за 2 роки, а будівельників не вистачало, всього не вистачало. Це були важкі роки. Післявоєнні, багато чого не вистачало, але всі старалися, трудилися, допомагали. Окрім першого директора, на святкуванні були присутні і послідовники. Колишній керівник переконує, навіть після будівництва роботи в закладі вистачало кожного року. Але додають, тішить одне – зараз школа знаходиться у прекрасному вигляді і дає високі знання для дітей. Було дуже багато проблем в школі. Ми побудували тут котельню, ми провели газифікацію школи в цей період, відкрили дитячий садочок. Тобто зі своїм колективом і працівниками технічними, і педагогічним колективом, і особливо батьки пішли нам на зустріч. І таким чином ми зберегли дану школу. Загалом за всі роки існування навчального закладу із його стін вийшло більше 1000 випускників. Зараз тут навчається близько 60 учнів. Директор закладу каже, проблем та потреб завжди вистачає, але є до кого звернутися по допомогу. Нам доводилося минулого року співпрацювати з благодійним фондом «Ми поруч». І просили певну допомогу, так, і нам не відмовили, була надана дана допомога. Ми щиро вдячні, допомогли придбати посуд для шкільної їдальні, нам не вистачало. І було нашу пропозицію задоволено. Навідуються помічники народного обранця Сергія Лобозюка в цю школу повсякчас. Цього разу вони приїхали із подарунками. Школі подарували необхідний спортивний інвентар, а вчителям-ветеранам – подяки та цінні подарунки. Благодійний фонд Сергія Лобозюка завжди є жаданим гостем в усіх школах Хмельницького району. І сьогодні Немичинецька школа відмічає 50-річчя дня народження своєї школи. Ну, ми, як завжди, приїхали з пустими руками, з даруночками і сьогодні подарували спортивний інвентар для цієї школи. І нагородили подяками кращих з кращих вчителів.